Андрій Лунін не зіграє в фіналі Кубку Іспанії між Реалом та Барселоною. Про це повідомляє видання Defensa Central. За даними джерела, спочатку головний тренер вершкових Карло Анчелотті планував випустити 26-річного українця у фінальному матчі, але травма Андрія, через яку він пропустив кілька тижнів, змінила бачення тренерського штабу мадридців. Також після програшу Арсеналу в чвертьфіналі Ліги чемпіонів довкола клубу та майбутнього італійського тренера у команді з'явилося багато чуток. Через це Анчелотті не збирається ризикувати у грі з Барселоною та планує покластися у цьому матчі на найкращих доступних гравців команди. Стверджується, що Карло Анчелотті повідомив українського голкіпера, що у матчі з каталонцями повинен зіграти Тібо Куртуа. Михайло Мудрик пройшов перевірку на детекторі брехні. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін, коментуючи допінг-скандал довкола вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика, який ніяк не отримає будь-якого логічного завершення, зазначив, що футболіст пройшов перевірку на детекторі брехні. Однак у разі тривалої дискваліфікації донецький клуб недоотримає великі гроші, обумовлені при трансфері з синіми. Мудрик ясно дав зрозуміти, що це не його провина, що він склав позитивний тест. Тепер нам потрібно з'ясувати, як це сталося, і хто це зробив. Його адвокати намагаються це з'ясувати. Він пройшов перевірку на детектор брехні. Результатів другої проби й досі немає. Тому питання залишається відкритим. Ніхто не знає, що сталося. Бажаю Мудрику всього найкращого. Він висококласний професіонал та дуже хороша людина. Його треба берегти. Якщо він не грає, це створює для нас проблеми, тому що ми потенційно можемо втратити 30 мільйонів євро, сказав менеджер Шахтаря. Стало відомо, коли стартує наступний сезон УПЛ. 22 квітня у форматі відеоконференції відбулося засідання учасників УПЛ стосовно плану календаря змагань сезону 25-26. Представникам клубів УПЛ заздалегідь було відправлено проект плану календаря. Учасники відеоконференції погодилися визначити 2 серпня базовою датою першого туру чемпіонату наступного сезону. Клуби УПЛ отримали час для фінального погодження плану календаря змагань наступного сезону. Остаточно його буде затверджено на засіданні виконкому УАФ. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Шахтар хоче продати Судакова в Наполі за 40-60 мільйонів євро. Наполі продовжує цікавитися півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим. Гірники хочуть отримати за 22-річного українця щонайменше 60 мільйонів євро, повідомляє Гівміспорт. У січні 24-го року італійці відмовилися купувати хавбека за 40 мільйонів євро. Водночас Кальсіо Наполі з посиланням на Корієло делла Спорт повідомляє, що донецький клуб оцінює гравця в 40 мільйонів євро, а італійський клуб вважає цю суму завищеною. Проте Шахтар та Наполі знову серйозно заговорили про трансфер футболіста, контакти між клубами є конкретними. Крім того, за виступами футболіста активно стежать Ювентус та Брентфорд. Екс-форвард «Динамо» заявив про бажання повернутися в Україну. Нападник Сандерленда Назарій Русин, який на правах оренди грає за «Хайдук», поділився думками щодо свого майбутнього. «Подивимося, що буде влітку. Ти плануєш, а Бог руйнує. Важливо, щоб мене хотів тренер, і ще тепер важливо грати на позиції вінгера. Це трохи болюча тема. Не все в мене йде в Європі. Можливо, повернуся в Україну», – заявив Русин. Артем Довбик отримає нового тренера. Римська Рома перебуває в активному пошуку нового тренера. Клаудіо Раньєрі наразі є тимчасовим варіантом для римлян, і вони планують з ним розпрощатися влітку 25-го року. За інформацією Тодо Фітчес, Рома зацікавлена у послугах нідерландського спеціаліста Еріка Тен Хага, який зараз перебуває без роботи. Тен Хаг готовий працювати у Ромі та недавно був замічений на матчі римлян на Стадіо Олімпіко. Останнім місцем роботи Еріка Тен Хага був Манчестер Юнайтед, де нідерландець не досягнув висот і часто отримував критику і насмішки від вболівальників через погану гру команди.
Клуб першої ліги збудує стадіон біля Києва, щоб виступати в УПЛ. Лідер першої ліги, футбольний клуб «Епіцентр», має намір побудувати новий стадіон біля Києва, щоб виступати в елітному дивізіоні чемпіонату України. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. Команда з Кам'янця-Подільського не зможе виступати у Хмельницькому, бо ця арена не відповідає вимогам. У найближчій перспективі планують грати матчі УПЛ в Тернополі. Його розглядають як базове місто. Паралельно думають про те, щоб зробити ремонт і в Хмельницькому. У перспективі власник Олександр Герега планує збудувати новий стадіон біля Києва, розповів Бурбас. На даний момент «Епіцентр» є одним із головних претендентів на вихід до української прем'єр-ліги. Клуб з Кам'янця-Подільського набрав 38 балів та лідирує у турнірній таблиці першої ліги. Відставання від найближчих переслідувачів становить 9 пунктів. «Шахтар» зіграє з «Динамо» у фіналі Кубка України вперше за 7 років. Визначилися фіналісти Кубка України сезону 24-25. «Шахтар» зіграє проти «Динамо». Гірники у півфіналі мінімально перемогли Полісся 1-0, а кияни розгромили Буковину 4-1. Вперше з сезону 17-18 «Шахтар» і «Динамо» зіграють між собою у фіналі Кубка України. 7 років тому переміг донецький клуб з рахунком 2-0. Фінал відбудеться 14 травня у Житомирі. Олександрія гарантувала собі місце в Єврокубках в наступному сезоні. Завдяки перемозі «Динамо» над Буковиною у півфіналі Кубка України Олександрія гарантувала собі участь у Єврокубках наступного сезону. Наразі команда Руслана Ротаня займає друге місце в УПЛ і за підсумками сезону вже не опуститься нижче 4-ї позиції. Її обійти можуть лише «Шахтар» чи «Полісся», тому 4-те місце в УПЛ цього сезону буде Єврокубковим. Олександрія стала другою українською командою після «Динамо», яка гарантувала собі місце в Єврокубках на наступний сезон. Капітан Кривбасу достроково завершив сезон. Лідер та капітан Кривбасу Дмитро Хомчиновський більше не з'явиться на футбольному полі в поточному сезоні. Як вказала прес-служба клубу, гравець отримав травму коліна на одному з командних тренувань. Після діагностики Дмитро був вимушений лягти під хірургічний ніж. Наразі невідомо, скільки часу триватиме відновлення капітана. У цьому сезоні Хомчиновський встиг провести всього 11 матчів, але оформити результативну дію футболіст так і не зміг. Стало відомо, хто буде головним арбітром на зустрічі 26-го туру УПЛ між «Шахтарем» та «Динамо». Комітети Української асоціації футболу визначились з бригадами арбітрів, що будуть працювати на матчах 26-го туру чемпіонату України. Матчі 26-го туру заплановано з 25 по 27 квітня включно. Головним суддею на центральний матч туру «Шахтар»-«Динамо», який відбудеться на арені Львів, призначений Віталій Романов із Дніпра. Арбітром на ВАР буде усім відомий Микола Балакін. Офіційно «Шахтар» та «Динамо» Київ не зіграють у матчі за Суперкубок України. 22 квітня у форматі відеоконференції відбулося засідання учасників УПЛ стосовно календаря змагань Української прем'єр-ліги сезону 25-26. Представникам клубів УПЛ заздалегідь було відправлено проект плану календаря, розробленого робочою групою. Учасники відеоконференції погодилися з пропозицією не проводити матч за Суперкубок України. Таким чином, «Шахтар» та «Динамо» знову не поборяться за цей трофей. Шановні глядачі, з вас лайк і підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.